Одного пораненого доставили до Дніпра. У нього 65% опіків тіла. 39-річного бійця доправили вертольотом із луганського напрямку. Він постраждав у пожежі в закритому приміщенні. Велика частина шкіри у нього травмована. Також у солдата опіки дихальних шляхів і тяжкий опіковий шок. Наразі чоловіку провели одну операцію. Голова Координаційної ради допомоги пораненим Тетяна Губа зазначає, бійцю потрібна кров, тож із понеділка лікарі чекатимуть донорів у військовому шпиталі. Велике прохання з понеділка здати кров, тому що на опікових з таким ще відсотком дуже багато потреба препаратів крові. Це і плазма, і так надалі. І ви бачите, що спека яка, і ми з вами не можемо бути впевнені, що не буде ще поступлення. В настоящее время больной уже дышит самостоятельно, то есть управляемое дыхание уже у него отключено, он в сознании. Порядка 3000 квадратных сантиметров ксенокожи ушло для закрытия этих ран. В настоящее время противошоковая терапия ему продолжается, гемодинамика уже стабилизировалась, то есть идет уже плановая противошоковая терапия.